Новий партнер Одеського припортового заводу – енергетичний еквівалент. Контракт з цією фірмою був підписаний 18 січня. Авансовий платіж компанія має здійснити до 25 січня. За таких умов дата запуску заводу очікується на початку лютого. В новому році з новим партнером в управлінні Одеського припортового заводу підписали контракт з компанією «Енергетичний еквівалент». Про це у соціальних мережах повідомив заступник директора ОПЗ Микола Щуріков. Інформацію про компанію шукаємо на інтернет-ресурсах. Товариство з обмеженою відповідальністю «Енергетичний еквівалент» зареєстровано в Україні. Статутний капітал – 10 тисяч гривень. Основний вид діяльності – торгівля газом через місцеві локальні трубопроводи. Також компанія займається посередництвом у торгівлі паливом, рудами, металами та промисловими хімічними речовинами, оптовою торгівлею хімічними продуктами, виробництвом газу, розподіленням газоподібного палива через місцеві локальні трубопроводи. Новина про нового партнера з'явилася вже під кінець цього тижня, а на початку на підприємстві пережили кілька стресових подій, пов'язаних з невиплатою зарплати. Зокрема, в мережі з'явився документ засідання колективу однієї зі змін ЦПА. Микола Щуріков розповідає, можливості погашення боргу перед заводчанами є, але обмежені. Часті працівників зарплату вже там виплатили, часті готові к виплаті. По мере прихода денег на завод, там однозначно будем выплачивать зарплату. В целом, решение по выплате долга, который сегодня операционный, который есть и который кассовый разрыв создал, это ближайшая перспектива, это получение денег с налога на прибыль. У нас дело в суде, дело будет рассматриваться в ближайшее время. У середу голова Одеської обласної адміністрації сказав про завод під час свого звіту. На питання журналістів він відповів, що має зустрітися з заступником прем'єра, аби поговорити про Одеський припортовий. Можу вам сказати, що є відповідний план виходу, що з ним робити. І буквально завтра я знову їду в Київ. У мене зустріч, в тому числі з головою «Нафтогаз України». По питанню, єдине питання – Одеський припортовий завод. Запуск цього нашого заводу і щоб він почав працювати. Я думаю, що найближчим місяцем ми щось вирішимо в цьому питанні. Я не розумію, як може стояти завод, який виробляє добрива азотної групи, а країна закуповувати за імпортом 70% від загальної кількості цих добрив. Я цього не розумію. І мене ніхто не переконає, що це може бути правильно. Ніякі риночні умови. Бо в людях, у людей, які працюють на Одеському припортовому заводі, є паспорт громадянина України. І мене турбує Одеський припортовий завод, а не якісь будь-які румунські предприятия, при всій повазі, або будь-які інші. Я маю велику надію, що в найближчий час заводяться. Критична для заводу дата – 25 січня, кажуть в управлінні підприємства. До цього часу компанія має сплатити авансовий внесок. Тоді стане остаточно зрозуміло, чи працюватиме ТОВ «Енергетичний еквівалент» з припортовим заводом. Попередньо контракт укладений на 4 місяці.